До уваги мешканців міста Одеси. Первинні укриття і бомбосховища, які розташовані в закладах освіти, почали відкриватися ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Протягом цього року ми їх відкрили декілька десятків. І всі вони нанесені на карту бомбосховищ міста Одеси, яка розташована на офіційному сайті нашої мерії. У нас були випадки, коли до нас зверталися містяни, що вони не можуть потрапити до цього сховища. За цей час ми провели відповідну роботу, і керівники закладів освіти знають, що під час повітряної тривоги всі входи до первинних укриттів і бомбосховищ мають бути відкритими. Тому під час повітряної тривоги ви можете користатися нашими укриттями, вони є зручними, охайними, вони приймуть всіх, хто перебуває поруч. А в разі, якщо виникає будь-яка проблема з тим, щоб потрапити до первинного укриття, ми завжди раді прийти по допомогу. Є наш телефон 725-35-93 і дуже оперативно ми відповідаємо у соціальній мережі Facebook. Тому, шановні одесити, можна приходити туди, приводити своїх діточок, особливо зараз, коли в нас літній період і діти йдуть на канікули.